Олексіївський навчально-виховний комплекс «Загальноосвітня школа 1-3 ступенів» ліцей працює у такому статусі з серпня 2018 року. Раніше він функціонував як філія Широківського НВК. Насамперед тут створили гідні сучасні умови навчання для дітей. І розпочались вони з модернізації навчального закладу, розповідає директор школи Ірина Гайцук. Діти мають бути в теплі, комфорті, вони мають бути ситі. І вони мають отримати все, що повинна дати їм українська школа. Тому ми почали із створення комфортних умов. Перед вами школа, яка існувала до оптимізації, і школа, яка з'явилася, відкрила свої двері 1 вересня 2017 року. Ось таку реформацію ми почали з зовнішнім виглядом. Будівлі утеплили, замінили старі вікна на металопластикові, всюди встановили нові двері, тобто розпочали усе з енергозбереження. Потім перекрили дах згідно з усіма сучасними вимогами. Що стосується внутрішнього дизайну школи, то він був зроблений колективом навчального закладу, продовжує Ірина Гайцук. В серпні місяці вони за власний кошт взяли зони, школу поділили на зони, і кожен створив отакі яскраві кольорові пано, які ви бачите в наших коридорах. Це велика робота, проведена саме педагогами. На перерві діти можуть пограти у настільний теніс, а також у коридорі до свята Великодня було відкрито виставку дитячих робіт. На вулиці розташований невеликий спортивний майданчик з тренажерами, але найближчим часом тут планується зробити сучасний стадіон, щоб діти могли грати у футбол, баскетбол та волейбол. Гордістю керівництва навчального закладу є опалювальна система, а саме модульні котли, каже директор Ірина Гайцук. Вони на соломі. Цього року апробація пройшла, гріють. Тепло, але треба, запуститися. Ми запустилися, воно працювало. Дійсно тепло, дійсно допомагає. І наразі, знову ж таки, точну цифру не скажу, але до 50% так вугілля ми зекономили в цьому році. Нам допомогла солома, зібрана на наших полях нашими фермерами. Дуже багато було зроблено для цього навчального закладу. Присутні ставили чимало запитань, які їх цікавили, а потім пройшлися школою, щоб побачити все на власні очі. Своїми враженнями поділилася Наталія Кириченко, заступник директора першотравневого НВК Лиманського району. Звичайно, дуже цікаво подивитися шлях утворення від початку до дії ось ОТГ саме, тому що це для мене такий перший досвід. І цікаво було спостерігати, і, можливо, я навіть багато питань задавала, але дійсно це було дуже цікаво. Ми вже ж давно перейшли на такі енергозбережувальні технології. Ми користуємося вже не газом опалюємося, ми пелетами опалюємося. Тому я, звичайно, підтримую цей досвід, це дуже важливо.